Після цього випуску ваша тривожність знизиться на 50%. І я вам це можу гарантувати. Тому що наш мозок боїться лише того, чого він не знає, з чим він ще не стикався, тобто якоїсь невідомості. А коли людина вперше стикається з панічною атакою, вона не розуміє, що з нею відбувається. І це її дуже сильно лякає, страх підсилюється, напруження, тривога, все це зростає. Але коли ми знаємо, з чим ми маємо справу, то це вже мінус 50% страху. Тому сьогодні ви все дізнаєтеся про панічну атаку. Що це таке, у кого виникає, як її позбутися. І все це я розповім вам через призму власної історії. Якщо коротко, то панічна атака – це страх страху. Тобто, об'єктивно нічого страшного не відбувається, нічого небезпечного не відбувається, але ми боїмося. І сьогодні я розповім вам все, що знаю про панічну атаку через призму власної історії, тому що я з цим зіткнулася вже двічі у своєму житті. Уперше це було, коли я закінчувала університет у 2011 році, і вдруге зараз. Взагалі існує два ефективні методи, як позбутися панічної атаки. І так вийшло, що я спробувала всі ці два методи на собі. Сьогодні я розповім про плюси та мінуси кожного із них і розповім вам також, поділюся також власною мотивацією, чому на цей раз я обрала саме другий метод. Я не закликаю робити так само, як я сьогодні просто ділюся власною історією, щоб ті люди, які зараз стикнулися з подібною ситуацією і проживають ці дуже неприємні відчуття, щоб ви знали і розуміли, що це все проходить, цього можна позбутися і навіть назавжди. І сьогодні в кінці відео я також поділюся цінною практичною інформацією, як позбутися панічних атак самостійно. Це книги, вправи, мої власні інсайти з роботи з психотерапевтами та психологами. Вітаю вас на своєму каналі, це рубрика Tea Talk, де ми з вами за чашкою чаю обговорюємо різні цікаві, надихаючі, захоплюючі теми в такій дружній атмосфері, наче з другом чи найкращою подругою. Що ж, будьмо! До речі, у мене сьогодні шоколадний чай фірми Yogi Tea. Це не реклама, це чисто від мене. Я познайомилася з цією фірмою, коли переїхала у Данію і просто закохалася. Ви подивіться, тут навіть штрих-код у вигляді людини, яка займається йогою. А кожний пакетик іде з передбаченням. І тому, коли ти заварюєш чай, це так класно, що ти прям наче посилаєш туди цю енергію з передбачення, а вони такі завжди дуже надихаючі. Коротше, це любов. Це був ліричний відступ. А взагалі ми сьогодні розглянемо з вами 3 важливих питання. Що таке панічна атака, у кого вона виникає і чому, і третє – це практичні поради, як її позбутися. Це книги, вправи, а також мої власні інсайти. Ну що, поїхали? Що таке панічна атака? Тривога – це передумова панічної атаки. І колись тривога рятувала людям життя. Наприклад, наші пращури, вони стикалися зі саблезубими тиграми, отруйними ягодами, ворожими племенами, стихійними лихами. І надмірна така тривожність, контроль, обережність, уважність – все це мільйони років тому рятувало людям життя. Зараз у нас немає таких викликів, які були у наших пращурів. І за кожним кутком нас не підстерігають саблезубі тигри. Але наші інстинкти, базові емоції, вони залишилися такими самими. І коли людина проходить через якісь важкі події, стреси, якісь неприємні ситуації, то от всі ці емоції, вони можуть вилізти в найбільш непідходящий момент. За даними у сучасному світі, тривога, вона зустрічається вдвічі частіше, ніж депресія. Чому так відбувається? Прогрес, технології, вимушена ізоляція, події в світі та в Україні, які ми всі знаємо, але, кажуть, про них не можна говорити на Ютубі, бо заблокують. Отже, все це призводить до того, що люди стають все більш ізольованими.
І втрачається той соціальний зв'язок, який був колись у племені, коли людина могла покластися на плем'я. Зараз в наш час, у сучасному світі, ми більш таки покладаємося самі на себе. І цієї колективного захисту його бракує. До того ж, наш світ дуже стрімко змінюється, і мозок просто він не встигає адаптуватися. І якщо, наприклад, раніше наші пращури, для них небезпекою були тигри, ворожі племена, сама природа, то сьогодні в нас ці виклики трохи змінилися. І сьогодні, як загрозу, ми сприймаємо нереалізацію у соціумі, наприклад, або нестачу грошей, або недостатній соціальний рівень, не той, який ми хотіли б. Про природу тривожності і взагалі про всі види тривожних розладів розповідає одна дуже чудова книга, про яку я вам розповім в кінці відео, в тому розділі, де ми будемо говорити з вами про вправи та різні інструменти, як подолати панічні атаки. А також я залишу вам назву в описанні під цим відео. Тож, що ж таке панічна атака? Я пам'ятаю свій перший раз, не той, про який ви, можливо, подумали, а про перший раз, коли я зустрілася із панічною атакою. Тоді я ще не знала, що це панічна атака. Я просто 12 років тому назад сиділа, дивилася кіно вдома, аж раптом відчула сильну задуху, дзвін у вухах, пришвидшене серцебиття, нудоту, головокружіння. Мені здалося, що ще трохи я просто втрачу свідомість або зійду з глузду, або в мене інсульт чи серцевий напад. А тепер я хочу з вами, щоб ми трохи тут зупинилися і проаналізували, що насправді відбулося. Як ви вже помітили, спочатку я відчула певні відчуття у своєму тілі, що щось змінилося. Тобто, і це трапилося раптово, не було якоїсь передумови, я просто дивилася фільм. І аж раптом такі симптоми. І по факту я злякалася цих симптомів. Оце і є страх страху. Тобто я злякалася своїх відчуттів, а потім реакції на ці відчуття. І от науковці дають таке визначення панічній атаці, що це приступ тривоги з приводу того, що відбувається у вашому тілі. Страх власних фізіологічних та психологічних реакцій на певні лякаючі стимули. Простіше – це страх страху або страх власних відчуттів. Панічна атака – це зовсім здоровий механізм страху, просто активується він невчасно. Колись він рятував людям життя, а зараз він виникає тоді, коли, по суті, загрози життю немає. І за всю історію людства ще жодна людина не померла від надмірного відчуття страху чи від панічної атаки. І ми плавно перейшли з вами до другої частини, до другого важливого питання, яке ми сьогодні розглянемо. Це у кого виникає панічна атака і взагалі про причини панічних атак. Панічні атаки можуть виникнути будь-у кого, але більш схильні до них жінки, аніж чоловіки. Жінки – це 65%, чоловіки – відповідно 35%. Але серед інших чинників, які можуть впливати на те, що людина схильна до панічних атак, відносять генетику, тривожних батьків, особливість характеру, а також наявність стресових ситуацій. І ці стресові ситуації, вони стають більш такими каталізаторами, якщо є оці всі попередні чинники. Діти, батьки яких народилися у Радянському Союзі, вони є дітьми тривожних батьків. Бо в Савку неможливо було не тривожитися. А якщо додати сюди ще мій тривожний тип особистості, а також стреси, тяжкі ситуації, от вам і є панічні атаки. Як ми самі продовжуємо та посилюємо панічні атаки? Про мій перший раз ви вже знаєте, а от другий раз панічної атаки трапився зі мною у метро.
а потім на лекції в університеті, а потім в магазині, а потім навіть у ванній. І я стала уникати цих місць, просити когось, наприклад, поїхати зі мною у метро, завжди носила з собою навіть пляшку з водою. Всі ці мої дії можна назвати убезпечуючими. Тобто, по-перше, я уникала тих місць, де зі мною трапилася панічна атака, а по-друге, я робила певні дії, які думала, що мене обережуть від повтору цієї панічної атаки. Наприклад, брала когось з собою або там брала з собою воду. Але все це не зупиняє панічних атак, а навпаки провокує і заставляє їх продовжуватися і набирати ще більшу силу. Тому що таким чином ми кажемо своєму мозку: ага, дивись, оце небезпечна ситуація, оце загроза, треба боятися. І ми постійно тримаємо цей фокус в себе в голові. Наприклад, ліфт – це загроза, метро – це загроза, лекція в університеті – це загроза. І таким чином ми просто нагадуємо собі про небезпеку. І приступи панічних атак, вони посилюються, стають частішими, і люди навіть можуть просто запертися вдома і не виходити на вулицю, бо бояться знову зіткнутися з панічною атакою. Але прикол в тому, що вона не проходить, вона навіть і вдома може людину охопити. Так як я вам казала, що у мене, наприклад, у ванні таке трапилося. І тому мені дуже допомогло, коли тоді, 12 років назад, мій лікар, він просто наполіг на тому, щоб я не сиділа вдома, а виходила і жила своїм звичним активним життям. Робила ті речі, як і до панічних атак. Їздила в університет на лекції, ходила в магазин за покупками, їздила в метро. І це є елемент експозиційної терапії, трохи забігаю наперед, зустрітися зі страхом, зі своїм страхом обличчям до обличчя. Ще один момент, який я помітила за собою, як причину, одну із причин виникнення панічних атак. Ви знаєте, що у людини є 3 базові реакції на якусь загрозу, загрозливу ситуацію. Це або бий, або біжи, або завмри. І у мене таке відчуття, що якраз я маю оцю реакцію «завмри». І як це пов'язано з панічними атаками? Як я до цього прийшла? Вперше, коли зі мною трапилася панічна атака, до цього був ряд подій і ситуацій, дуже стресових для мене. І ці ситуації вони траплялися протягом півроку, а потім через півроку мене накрила панічна атака. І я так розумію, що у людей, у кого є реакція «завмри», перша реакція базова на стресову ситуацію, то їх трохи згодом наганяють оці всякі такі відчуття. Тобто така трохи реакція із запізненням. І цього разу, коли в мене вже трапилася панічна атака вдруге у житті, така саме хвиля, панічних атак, то у мене так само був важкий період, як і всіх українців, і до цього ще ізоляція вимушена, пов'язана, ви самі знаєте з чим. І також ряд інших ситуацій, дуже стресових для мене. І знову вони відбувалися одна за одною, а потім десь через півроку мене накрила вже так конкретно панічна атака, але був каталізатор. От якраз була ситуація, яка просто тригернула всі ці моменти до цього. Тож важливо знати 4 дії, які забезпечують вам продовження та посилення панічних атак. Перше – це розпізнавати небезпеку. Тобто фокусуватися на своїх відчуттях, наприклад, на сильному серцебитті, на задишці, на відчутті задухи, чи нестачі повітря, нестачі кисню. Коротше, на всіх відчуттях у власному тілі та у власній психіці. Другий момент. Надати небезпеці катастрофічний рівень небезпеки.
Тобто, іншими словами, розцінювати всі оці свої симптоми, звичайно, наприклад, пришвидшене серцебиття, як щось прям небезпечне для вашого здоров'я, щось небезпечне для вашого життя. Тобто максимально катастрофізувати цю ситуацію. Третє – це контролювати ситуацію, тобто використовувати убезпечуючу поведінку, яка начебто, здається, допоможе уникнути панічних атак або ситуацій, які викликають тривогу. І четверте – це уникати чи бігти. Тобто уникати ситуацій, де з вами трапилася панічна атака, чи де ви відчуваєте надмірну тривожність. Всі ці дії, вони лише посилюють і продовжують панічні атаки. Особисто я робила всі ці 4 дії із перфекціоністською сумлінністю і завзятістю. І що ж мені допомогло усвідомити свої тригери та позбутися панічних атак? І ми переходимо з вами до третьої, заключної частини, де я поділюся з вами тим, як позбутися панічних атак і надмірної тривожності. Це книги, вправи, а також мої власні інсайти з роботи з психологом та психотерапевтами. У світі існує 2 методи, як подолати панічні атаки та тривожні розлади. Це медикаментозний перший метод, а другий – це когнітивно-поведінкова терапія, тобто через усвідомлення та дії. І він безмедикаментозний. Я спробувала обидва методи. Вперше, коли зі мною трапилося 12 років тому панічна атака, я використовувала медикаменти. Але, що класно, мій лікар тоді казав, щоб я не сиділа вдома, навпаки, вела активний спосіб життя, такий, як і до панічних атак, і незважаючи на мій страх, дуже сильний на те, що ці панічні атаки відбувалися, все одно їздити в метро, ходити на лекції, робити покупки, тобто зустрічатися зі своїм страхом обличчям до обличчя. І сьогодні я вже знаю, що це називається експозиційна терапія, і це із когнітивно-поведінкової терапії. Тоді паралельно я також читала і займалася по книзі Мірзакаріма Нурбекова «Досвід дурня» або «Ключ до прозріння». І окрім фізичних вправ і гімнастики, також там був класний приклад, як правильно себе налаштовувати. Що перший, що другий раз, коли я зіткнулася з панічними атаками, то період зцілення від них зайняв у мене десь рік. Але мінус медикаментозного підходу в тому, що він не викорінює причину тривоги або панічних атак, він просто притупляє. І медикаменти, вони мають побочку, а також до них є звикання. І це не є плюс. Тому вдруге, коли зі мною трапилися панічні атаки, я вирішила спробувати позбутися їх самостійно, і в мене була мотивація, щоб позбутися їх назавжди, принаймні зрозуміти тригери, які їх викликають, оцю саме причину. І мене дуже надихнуло відео, яке я побачила у Садхгуру. Він якраз говорив про те, що наш мозок – це наш як великий дар, так і велика неприємність. Тому що все залежить від того, як ми його використовуємо. І тоді я збагнула і замислилася над тим, що, дійсно, всі ці відчуття тривоги і паніки, вони ж виникають всередині мене, не в когось там збоку, а саме в мене. Тобто це йде з мене. І якщо з мене йде паніка і тривога, так само я можу досягти того рівня, щоб з мене йшов спокій, задоволення, щастя, щоб позбутися самостійно тих неприємних відчуттів, які я сама продукую. Такий підхід дав мені сили і натхнення іти пропрацьовувати задачу усвідомлено, бо я собі поставила за мету позбутися на цей раз панічних атак самостійно і назавжди. Але мені потрібні були інструменти. І я почала роботу з психологом. Ми працювали майже рік, раз на тиждень. І я пропрацювала дуже багато важливих для мене питань, а особливо це
гіперконтроль, схильність катастрофізувати і перфекціонізм. А ви, як вже пам'ятаєте, і ви вже знаєте, що це саме ці дії, які призводять до панічних атак, посилюють їх і пролонгують. Окрім цього, я виконувала фізичні вправи. Я купила курс Наталі Татарінцевої з розтяжки і займалася щодня і продовжую займатися. А також я робила синхрогімнастику. Дуже класна штука, продовжую її робити. Це порадила мені моя психолог. І посилання на відео з цією гімнастикою я залишаю вам в описанні під цим відео. У моменті, коли мене накривала панічна атака, мені допомагало зосередження на диханні, тобто правильне дихання по квадрату. Але найбільше допомагала розмова з хлопцем на різні цікаві теми, а також рахування від 100 до 0, але через 2, тобто 100, 98, 96 і так далі до 0. Також при панічних атаках допомагає зосередитися на моменті тут і зараз, тобто на запахах, відчуттях, маю на увазі там подивитися навколо себе, які є предмети, відзначити їх форму, колір, порахувати це. Але ж кажу, мені найбільше підходили розмови з хлопцем, а також рахування від 100 до 0 через 2. Ще одна вправа, яку я робила, коли мене накривала панічна атака, це ручки. Як ми робимо? На вдиху ми зажимаємо кулачок, на видиху відпускаємо. З наступним вдихом ми зажимаємо кулачок іншої руки і так само на видиху відпускаємо. Робимо цю вправу, скільки нам потрібно, щоб відчути заспокоєння. Так? Ця вправа, вона запускає дві частинки нашого мозку і таким чином повертає момент тут і зараз, що дуже важливо, коли в тебе панічна атака, бо панічна атака вибиває тебе у відчуття, в емоції, а нам треба трохи повернутися в раціо, щоб зосередитися на моменті тут і зараз. І ще одна дуже класна вправа, яку я роблю досі, вона стосується блукаючого нерву. Як ми її робимо? Ми беремо ручки, складаємо в замочок і кладемо на потилицю, на затилок. Знаходимо великими пальцями таку виїмку, там, де кінець черепа, так скажемо. І цю вправу можна робити сидячи або лежачи. Рекомендую взагалі лежачи, бо ти тоді добре так притискаєш головою, і руки так встромлюються тобі в голову. Це дуже добре, бо воно якраз нажимає ті точки, які потрібно. Що ми робимо потім? Ми дихаємо животом повільно і повертаємо повільно очі. Спочатку, наприклад, в праву сторону повільно повертаємо і фіксуємо в тому положенні, коли нам трошки незручно стає. І тримаємо так протягом 30 секунд. І дуже добре, якщо нам в цей момент захочеться позіхнути, робимо це, або сковтнути. Далі ми повертаємо поступово очі назад і повторюємо це так само в ліву сторону, знову 30 секунд, знову повертаємо назад. І краще зробити 2 підходи. Після цієї вправи ви відчуваєте реально заспокоєння, таке приємне, таку релаксацію. Це правда дуже класно працює. Після роботи з психологом я відчула, що я хочу більшого. Я хочу пропрацювати такі глибинні прям моменти, тригери, які запускають у мені цю панічну атаку. І я в Данії тут я вже зустріла випадково, познайомилася з гіпнотерапевтом, українським гіпнотерапевтом. І ми почали з нею працювати. У нас було кілька сесій. І мене так добряче трухануло, бо ми прям дуже глибинні пропрацювали теми і прям підняли такі пласти, зруйнували негативні сценарії, побудували новий сценарій, такий позитивний, який мотивує і рухає тебе вперед. Від свого гіпнотерапевта я дізналася, що в Данії для українців проводять безкоштовні масажі.
І це був просто подарунок від Всесвіту, бо я дуже мріяла піти на масаж, мені дуже це було потрібно, тому що я відчувала сильну напругу по всьому тілу, в плечах, мене боліла шия. Ну, звісно, були ще панічні атаки. І взагалі такий дуже-дуже сильно напружений стан. Тому я дуже хотіла піти на масаж. І коли я вперше прийшла на сеанс масажу, оцей безкоштовний, я не знала, який масаж мене очікує, і це була остеопатія. І я вам скажу, що це просто кайф. Для саме таких ситуацій, коли є панічні атаки, тривожність, цей масаж він дуже сильно допомагає, бо він працює із фізикою, і з менталом нашим. І дослідження показують, що такий масаж він навіть допомагає зменшити і позбутися ПТСР. Тобто люди, які ходять на такий масаж і мають ПТСР, вони позбуваються його набагато швидше, ніж ті, які приймають, наприклад, ліки, терапію психологічну, але не ходять на такий масаж. Це було моє перше знайомство з таким видом масажу, остеопатією. І після 5 сеансів в мене пройшли всі симптоми, з якими я прийшла. Лише трошечки в мене болить ще шия. Але загалом я відчула навіть такий прилив енергії. І паралельно з масажем я почала вже працювати з когнітивно-поведінковим психотерапевтом. На сьогодні це найбільш ефективний немедикаментозний метод подолання панічних атак і взагалі тривожних розладів. І він, що важливо, є сталим. Тобто цей метод він навчає інструментах, як ти можеш подолати в моменті панічну атаку, розуміти, що це таке, так, що це просто страх страху, що люди лякаються саме своїх відчуттів і реакцій, а також навчає, як цього позбутися завдяки усвідомленому ставленню до себе і до ситуації. Що класно, 93% людей назавжди позбуваються панічних атак завдяки цьому методу когнітивно-поведінкової психотерапії. І це дуже-дуже класна новина. Моя терапевт порадила мені прочитати книгу, і я її просто дуже вам раджу теж прочитати, якщо ви маєте справу з панічними атаками, або тривожністю, або страхами чи фобіями. Автор – це учень Аарона Бека, засновника когнітивно-поведінкової терапії. І книга називається «Свобода від тривоги». Автор Роберт Ліхі. Я назву книги та автора залишу в описанні під цим відео. Книга must have для тих, хто має панічні атаки і хоче їх позбутися, а також дізнатися більш детально про природу і причини виникнення і взагалі тривоги, панічних атак, наших страхів і наших фобій. Роберт Ліхі, він сам був заручником панічних атак колись, тому що йому це передалося по генетиці, його мама мала такі проблеми. Але він зміг подолати це, написав про це книгу і поділився з усіма людьми, як можна це зробити. Там є прям спеціальні техніки та методики, які потрібно виконувати. Це прям як конкретні вправи, які потрібно робити, щоб зрозуміти причини, так, усвідомити причини тривог, панічних атак, і також це допомагає їх позбутися. Тому я дуже-дуже раджу вам прочитати цю книгу. Підводячи підсумок, як позбутися панічних атак самостійно, потрібно прочитати книгу Роберта Ліхі «Свобода від тривоги», змінити мислення та ставлення до панічних атак і тривог, усвідомити, що тривога – це просто збудження, це енергія. Таку саму потужну енергію ми відчуваємо під час сексу, або заняттями спортом, або коли дивимося якесь захоплююче кіно. Тому це варто цю енергію сприймати як просто енергію збудження і ставитися до неї як до фонового шуму, тоді буде легше. Наступне, що треба робити, це фізичні вправи, а також піти на масаж до остеопата. Ну і, звичайно, когнітивно-поведінкова терапія.
Але перед тим, як щось застосовувати у своєму житті, з того, про що ви сьогодні дізналися, краще проконсультуйтеся з вашим терапевтом. Я же поділилася власною історією, що допомогло саме мені. Щиро вам бажаю абсолютного здоров'я і насолоджуватися життям повноцінно. Якщо вам було цікаво це відео і якщо ви дізналися щось корисне для себе, поставте, будь ласка, лайк, а також поділіться цим відео з тими, кому воно дійсно потрібно зараз. Щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Давайте дбати про наше ментальне здоров'я, адже Україні та світу потрібні здорові люди, щасливі, радісні, повні енергії, сил та натхнення, щоб побудувати новий світ, де панує добро, мир, щастя, злагода та прогрес.